Напередодні Нового року діти і дорослі перебувають у святковому настрої і в передчутті казкового дива. Саме тому працівники районного будинку культури, завітавши до адмінбудинку, створили справжнє свято для дітей працівників райдержадміністрації, тим самим подарувавши радість малечі поринути в атмосферу свята. Головна новорічна зелена красуня радо вітала маленьких гостей, які, в свою чергу, заздалегідь підготувавшись, на свято прийшли в чудових карнавальних костюмах. Були тут зайчики і білочки, гноми і морозенки, сніжинки, ведмедики і багато-багато інших. Новорічна програма була насиченою. Малюків розважали Снігова королева, Червона шапочка, Розбійниця і, звичайно ж, Дід Мороз і Снігуронька, які проводили веселі конкурси, водили хороводи і співали пісні. Після всіх танців і змагань, примостившись на колінах у Діда Мороза чи просто стоячи поруч, малеча декламувала вивчені вірші. Новорічне свято вдалося на славу, ніхто не залишився без уваги. Наостанок кожен отримав пакуночок із солодощами від Діда Мороза і Снігуроньки.